Масово протестують і у Чилі. Там сутички із поліцією. Студенти вийшли на вулиці Сантьяго через освітню реформу. Влада планує підвищити плату за навчання і скоротити кількість бюджетних місць. Мітинг розпочався мирно. Демонстранти минули урядовий квартал, а коли рушили до президентського палацу, на заваді їм стали правоохоронці. Активісти почали кидати каміння у поліцію, яка у відповідь застосувала сльозогінний газ. Кількох студентів заарештували.